23 людини загинули на водоймах області з початку року, з них 5 дітей. Як повідомив начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук, усі вони потонули у необлаштованих для купання місцях. Цього року на Рівненщині дозвіл на експлуатацію в літній період отримали 12 облаштованих пляжів. Зі слів Анатолія Якимчука, летальних випадків у цих місцях не було. Додамо, що торік на водоймах області загинули 34 людини, з них 3 дітей. Проблематично це річка Горинь, Стир і Случ. Оце на цих річках левина частина десь 70-80% топляться люди, на жаль. Основними причинами втоплень – це купання, вже як я наголошував, купання в невідведених для цього місцях. Друге – це питання розпивання спиртних напоїв і недогляд батьків за дітьми. У нас в області, якщо взяти, то нараховується 198 малих і великих річок, 52 озера, 561 ставок. Відповідно, є де людям відпочити. То основні такі рекомендації. Ну, перше, якщо ви вже попали на водойму, виберіть ретельно місце, де ви будете купатися, щоб воно було з пологим, піщаним берегом. Заходьте в воду повільно, ні в якому разі не заходьте в воду на підпитку або наодинці. Дуже небезпечно пірнати в воду з пірсів, там, уступів берегів, там, з човнів, катамаранів.